12 вересня у місті Тальне було відкрито громадську приймальню народного депутата України Антона Яценка. Ми, в принципі, розпочали роботу по Тальнівському району вже плотно. Я думаю, що далі буде, тобто громадяни можуть звертатися, приймальня працює графік, ми оприлюднимо. Відтепер при виникненні проблемних питань жителі міста можуть звертатися за допомогою за адресою: місто Тальне, вулиця Соборна, 22, третій поверх, кабінет номер 7. Громадська приймальня працює за графіком п'ятниця, неділя з 9 до 18 години. Обідня перерва з 13 до 14:00. Контактний телефон +38 097 718 95 96. Дякувати від імені тальнівчан, від себе особисто Антону Володимировичу за відкриття громадської приймальні, яка відкрилася в місті Тальному. Це дасть змогу швидшого спілкування і вирішення багатьох питань, які хвилюють жителів Тальнівщини. Нагадаємо, нещодавно на прохання жителів Тальнівського району Антон Яценко подав проєкт постанови номер 4027 від 2 вересня 2020 року про внесення змін до постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів щодо включення території Тальнівської міської територіальної громади до складу Уманського району. По Тальнівському району, до речі, Тальнівської ТГ, ми хочемо приєднати все ж таки багато звернень до Уманського району. Я подав відповідну проєкт постанови Верховної Ради. Будемо шукати правове рішення, щоб все ж таки Тальнівська ТГ була в Уманському районі. Це було б логічно і правильно, і люди хочуть. Також парламентар працює над вирішенням питання реконструкції замку графа Шувалова. Антон Яценко пообіцяв працювати і розвивати місто Тальне, як і Умань, Христинівку та Монастирище.